Новинка, він 2 роки тільки на ринку в Україні, лексикон. З усіх самих пізніх гібридів, чим відрізняється найбільша стійкість до трипсу у нього, що дуже, і найбільша стійкість до повітряної засухи. Його можна збирати вже на 110-й день, він готовий. Тобто зберігання 7-8 місяців без проблем лежить. Але знову ж, найголовніша його перевага, пізня капуста з стійкістю до трипсу. Добавлю, технологія в південних областях, вона трохи відрізняється в плані висадки від заходу, від сходу України. Через те, що всі в основному зараз змістилися на вирощування і висадку розсади липень місяць. Відповідно, коли ми говоримо в плані висадки липень місяць, ми можемо отримувати негативний момент ранньої осені і заморозків. Відповідно, що останні роки знову ж були проблеми, коли гібриди з великим періодом вегетації просто фізично не встигали визріти. Лексикон дає можливість гарантовано отримати урожай навіть при цих екстремальних умовах. Липень висадили, і відповідно, що на початку жовтня збираєте урожай, і капуста може зберігатися знову ж 8 і плюс. А я потім буду ближче. Добре. Я тихенько, щоб інтрига залишалася. Він також придатний для переробки, можете спробувати, бо є бажання. Досить привабливий смак. Не наїли. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.